піти на компроміс із податковою. Фіскальна служба дала можливість бізнесменам добровільно зізнатися у прихованих боргах перед державою, за що остання пообіцяла пробачити 95% несплачених податків. Подробиці розповість Люба Мочалова. Податковий компроміс – так називалась одноразова акція, яку запровадила держава нещодавніми нововведеннями у законодавство. Упродовж 90 днів від початку цього року підприємці могли зізнатися у податках, які вони приховали та не сплатили державі у період до 1 січня 2014 року. Таким свідомим бізнесменам фактично пробачалась більша частина боргу. Ми готові заплатити 5% і при цьому держава готова простити фактично 95% таких податкових зобов'язань. Останні заяви від боржників уже прийняті. Податковим компромісом на Буковині скористалися 27 платників. 8 з них визнали свої зобов'язання добровільно. Решта пішла на цей крок, аби завершити довготривалу судову тяганину з податковою. Держава від таких маніпуляцій теж у плюсі, кажуть посадовці. Бюджет наповнився на 1 700 000 гривень. З них майже 900 тисяч ПДВ і 800 тисяч податку на прибуток. Позитивний результат для платників очевидний. Унаслідок застосування податкового компромісу вони уникнули сплати понад 20 мільйонів штрафних санкцій. Серед реформ у податковому законодавстві і суттєве обмеження чиновників у здійсненні перевірок підприємців. Для нас запровадили неможливість перевірок платників, у яких сума доходу, загального доходу за попередній календарний рік складає менше 20 мільйонів гривень. Попри те, що фіскальна служба йде на суттєві поступки для бізнесу, тіньові схеми та ухилення від сплати податків ніхто не скасовував, зазначає посадовець. Зокрема, останнім часом збільшилась кількість махінацій через фіктивні фірми у зоні АТО. Вказані суб'єкти господарювання реалізували паливно-мастильних матеріалів на суму понад 70 мільйонів гривень, які були придбані у підприємства, зареєстрованого у місті Донецьку, з мінімальним статутним фондом. Любомочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.